Через декілька хвилин розпочнеться засідання постійної комісії з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Представники профільних департаментів та інших державних установ вже готові доповісти проекти рішення. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Васильчук, Домбровський, Мусійченко, Пидорич, Погорєлов, Харченко. Як завжди, зразу на голову департамент управління активами. Архітектура буде чи ні? Не знаю, але тоді департамент комунальної власності, управління комунальної власності. Хто за цей регламент, прошу проголосувати. Дякую. У нас присутні правоохоронці, ніхто не заперечує. Може те, що вони були. Дякую. І за телебачення. Ніхто не заперечує проти. Дякую. Ми працюємо з підприємцями та юридичними особами, які не вміють користуватися земельними ділянками. На протязі багатьох років нічого не роблять. І таким чином ми вирішили питання, щоб до повернення земельних ділянок у місто Запоріжжя у власність, щоб ми були, була можливість використовувати ці земельні ділянки. Технопарки є завдання, складські приміщення, ну, те, що буде не потрібно бізнесу та місту. Термінове рішення надійшло звернення від служби відновлення та розвитку інфраструктури, що стосується будівництва магістрального водогону. Після нашої інвентаризації і визначення вже фактично кадастрової номери по трьох земельних ділянках, вони прохають погодити використання цих земельних ділянок комунальної власності на території міста Запоріжжя саме для будівництва магістрального водогону. Це земельна ділянка 2 гектара водоканала, ще одна 2 гектара водоканала і 17 га – це вільна земельна ділянка, яка була сформована саме в рамках інвентаризації. Це рішення, яке було затверджено у листопаді 2023 року. Тому прохаємо підтримати погодження використання служби відновлення розвідку. До цього списку, так? Да, да, да. Звернення лише у понеділок тільки зайшло. Ага. А хто за те, щоб включити земельне питання сьогоднішня комісія? Маленьке рішення про внесення змін в додаток 1 до рішення про інвентаризацію. 139 земельних ділянок, тому 18 потребують технічних внесення змін. Кадастровий номер, площа. Можу скинути в групу саме ці додатки, які там. Якщо ще комусь цікаво, можу зараз показати, які зміни. Був визначений код цільового, а розшифровка цього коду технічно була там, ну, помилково занесена. Помилки всі технічні. Помилки технічні. Вибачте, це було перше рішення, і дуже кадастр довго відпрацьовував. Ми ніч перед сесією вся була в підготовці, тому є погрішності. Ці помилки виправлені, да, і треба вносити до сесії. Так. Ми будемо реєструвати ці земельні ділянки за містом Запоріжжя. Хто за те, щоб включити до списку? Прошу. Дякую. У мене ще є одне маленьке до вас зауваження, воно також технічне. Ми розуміємо, що є певна риба. Ви коли часто відповідаєте на звернення громадян, ви посилаєтесь на старий регламент Запорізької міської ради від 2016 року. Що серйозно? Да. От навіть по цьому «Нафтогаз Промплюс», у них там переписка, і ви вже в 23-му році посилаєтесь на регламент. Ну, приберіть просто. Дякую. Бо, що, дякую. Да. Які будуть пропозиції тоді в цілому? За список? Хто за те, щоб підтримати земельне питання і всі рішення винести на сесію? Дякую. У нас ще, поки сесія не відбулася, ще додатково два проекти рішення ми хотіли би подати на розгляд сесії міської ради. Проект рішення номер 208, перепрошую, про надання згоди на прийняття в комунальну власність Запорізької міської територіальної громади іншого окремо індивідуально визначеного майна, розташованого по вулиці Тепличній, 16, місті Запоріжжя. Питання в тому, що ми в жовтні місяці приймали рішення про на виконання ухвали суду прийняття у комунальну власність сховища від заводу напівпроводників як об'єкта нерухомого майна.
Зараз триває процедура прийняття, підписали акти приймання передачі, направили їх до ліквідатора, чекаємо зворотнього зв'язку, але з'ясували, що в цих сховищах перебуває три об'єкта не нерухомого майна, а саме дизель-генератор, пункт електроосвітлення та система електросилового постачання, яке забезпечує ці сховища. Тому необхідно їх також прийняти у комунальну власність. До нас надійшов лист Фонду державного майна, який каже, що в разі наявності рішення сесії міської ради буде розпочата процедура, передбачена законом і таке інше. Тому ми пропонуємо надати згоду на це, скерувати це рішення до Фонду державного майна і після отримання постанови Кабінету міністрів прийняти його у комунальну власність. Воно нам це сховище потрібно. Ми виконуємо ухвалу суду, тому тут уже ми... І що ми з ними робити будемо? А чому ми можемо не виконувати ухвалу суду? Можемо, але це кримінальна відповідальність. Чия? Але не наша. Наша. Не депутатів. Особа, яка не виконує рішення суду. В даному випадку нема особи. Міська рада. Є міська рада і купа депутатів з екзерційним правом своїм. Ні, ну ми ж розуміємо, що це витрати це будуть бодяга, і такі, ну, які нікому не потрібні зовсім. Потрібно. Ні, так, ну рішення вже жодні прийняли. Це... Ну так же само і приймали його. Теж сперечалися, да, через коліно зламалися. Тож всім доповідали про те, що немає другої можливості, тільки прийняти треба аж охороняти, ми його не маємо можливості. Так, бо людей туди треба платити, їм гроші треба. Да, використовувати його за призначенням теж немає можливості, бо воно знаходиться де? На території титано-магнієвого комбінату. Так, хто туди побіжить? Да, як це буде? Ну, це ж виходить, нас заставляють брати не ліквід. Які... Вкладувати будь-яку публічність, буде десь... А тоді ще будуть розказувати, що чого ви його не тримаєте в належному стані, і почнуть нам ще розказувати. А ми ж приймаємо її як укриття. І потім зразу СНС скаже, це укриття, значить ви, будь ласка, на укриття. Да, внесуть і давайте, будь ласка, робіть там ремонт. А, стоп, це тільки по генератору. Так, це ж генератор. Це передача на яке підприємство? Чуєте, я так розумію, так, а там генератор все рівно. А ви його бачили? Він працюючий чи є? Є. По якій вулиці? А, за документами. За документами. Стан його ми ж не знаємо. Ну, ми, власне, перше не фахівці. А пропоную його не приймати. І тоді держмайно не почне процедуру. І тоді ми поки що не будемо відповідати за це укриття. І хай воно висить. Ні. У нас є рішення суду, бо за яке вже... Та і генератор також. Там рішення суду. І наказ суду. Ну, якось інтересно. Виходить, там металобрухти якісь стоїть. Ми будемо приймати. Приймати. Важно. Я буду що прийняти. Тому що було може... відповідальність за це. Що? Ну, так я ж про що і кажу. Да, може, його і не можна назвати генератором. Максим Віталійович, а там є підприємство, вказане підприємство, на яке буде прийматися? Ні, це тільки рішення, ми ж не маємо ще згоди держави, тому держава може ще й не передати нам. Не погодиться. Хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення? Давайте, я утримую. Два голоси. Два. Не підтримано. 209-й проєкт рішення – це внесення змін до рішення міської ради 2020 року про затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації. Ми на минулому засіданні комісії розглядали питання затвердження переліку об'єктів, що підлягають приватизації, способом аукціону. Ми такий проєкт рішення підготували, його опрацювали, перелік він є, якщо сесія прийме, то ми в цьому положенні, згідно з яким буде працювати аукціонна комісія, вносимо зміни частини найменування департаменту комунальної власності на департамент управління активами. Треба підтримати. Тут не було ухвали суду? Ні, тут не було. Ну давайте підтримаємо. Да. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Дякую всіх. Ще таке питання у нас. Ми звертались до комісії 1 березня з наступного питання. Якщо ви пам'ятаєте, по вулиці Гоголя 145 є нежитлове приміщення, яке розглядалось ще літом, і була громадська організація «Світанок 2022». Сесія міської ради прийняла рішення про передачу їм в оренду за 1 гривню на 1 рік, там і таке інше, ну як для всіх цих волонтерських організацій. Але наразі, станом на сьогодні, договір оренди у нас не укладено з цим приміщенням. І до департаменту, я не знаю, як до виконавчого комітету, але до департаменту надійшов лист від керівника цієї громадської організації, що у зв'язку з виїздом за кордон відпала потреба у використанні зазначеного приміщення.
і просять скасувати рішення сесії міської ради про передачу їм в оренду такого приміщення. Тому ми про це інформуємо комісію, оскільки це було рішення комісії. А що це значить? Вони виїхали, там заява якась була, да, да, за кордон. Так, заява є, да, є. Це пам'ятаєте, приходила жіночка, вона сльози тут пускала, вона з чоловіком була. Да. Така. А тепер ми скасовують рішення. Вони переселенці, вони у Оніщенка, вроді. Так, да, були, так. Да. Ми до них виїжджали. Дивилися, да. Оніщенка. Вони запросили в нас декілька приміщень. Ми надали тільки одне. І щось. Ну, якщо вони відмовляються, то що робити? Так, а ми передавали їм приміщення? Ми прийняли рішення. Рішення вони прийнято, не використовували. Вони договір не... Давайте скасуємо те все. Якщо так правильно, скасувати... Тоді це від комісії потрібно. Тоді ви як повинні надати мені доручення підготувати рішення. То за те, щоб підтримати і надати доручення голові комісії, розробити проєкт рішення щодо анулювання прав суб'єкта, і підготувати проєкт рішення щодо внесення змін до списку об'єктів, які не підлягають приватизації, і внесення списку до об'єктів, які підлягають приватизації. Хто за? Продовжується процедура перейменування вулиць, які пов'язані з країною-агресором РФ. Представник Шевченківської районної адміністрації доповів, які назви було змінено. Рішення про перейменування вулиці Карборудною на вулицю Августіна Волошина. Номер рішення 189. Олександр Павлович, скільки у тебе таких рішень? Це 46-те на цю сесію. А, і все, більше немає? Ну, на цю сесію більше нема, але далі будемо працювати. Будемо працювати, я вже місто не знаю. Да. Не знаю. Ми голосуємо, ні? Колеги, да, треба підтримати. Хто за? Регіночка. Через громадські слухання. Все, дякую. Проєкт номер 156 про затвердження звіту про виконання бюджету міської територіальної громади за минулий рік. Там є пояснювальна записка велика. Чи вас ви змогли ознайомитися, чи повідомити коротко? Скільки залишилось грошей? Залишок в нас перехідний з минулого року 205 мільйонів. Доходна частина в нас не виконана за минулий рік на 480 мільйонів. Ні, 448 мільйонів. Дві причини, вагомі дві. Це військовий ПДФО мінус 270, який ми передали в державний бюджет, починаючи з 1 жовтня. І плата за землю в зв'язку з прийняттям закону 3050, це пільги, ми не добрали 130 мільйонів. В цьому році не доберемо ще 200, за даними податкової, і може трішки більше, якщо люди ще прийдуть і принесуть уточнені декларації. Ну, за що ми маємо проголосувати? Також заслухали. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Плани доведені до підприємств? Звісно. Це ж їхні документи, ми затвердили всі плани. На сьогодні надано бюджетних запитів на більш як 3 мільярди гривень. На 3 мільярди. Тут все. І нестача освітньої субвенції 285 мільйонів, це найбільша сума. І нестача по фінансуванню наших комунальних підприємств, це концерну і водоканалу, бо там не різниці в тарифах, питання не вирішується, ні тариф не переглядається. НКРЕКП знову не прийняло рішення, ні по кому, і це питання знову зависло в повітрі, а там вже, ну, він далеко не економічно обґрунтований тариф, той, що діє наразі. Тобто його треба переглядати. Ми садимо свої КП. В нас електротранс не до кінця дофінансований, до кінця року. Там вистачить на 8 місяців, тобто з ними теж в кінці року буде проблема. Ну, а крім іншого, є такі потреби, як ремонти. Є велика потреба в укриттях. Більше ніж 400 мільйонів всі дають потребу на укриття. Є потреба в ремонті доріг. Величезна сума також. Сказати, що тут, ну, щось таке, якісь забажанки, які, ну, там, ні. Але ж в нас можливості таких немає. Тобто ми потрібні, ну, жити в тих сумах, які в нас є.
Ну, а є в нас 200 мільйонів перехідних залишків. А як вони на це все реагують? Тому що, дивіться, от в мене, знаєте... Вони як, ходять по комісіям. Знаєте, як мені батьки в гості прийшли, кажуть, слухай, а що ви там пишете про якісь там мільярди? Ну, коли в мене 100 гривень в кармані, я йду в АТБ, я не пишу собі в список хамон, якийсь там фуагру чи ще щось. Я пишу на 100 гривень, що мені дійсно потрібно. Я не розумію, на що вони розраховують. І Просі що? Просі більше дадуть хоч щось. Ну, тобто така позиція? Ну, мабуть. Не знаю. А є зауваження у вас по проєктам рішень? По програмам по всіх. Про охоронців ніяких зауважень не можна. Тоді всіх дякую. Комісія завершена. На засіданні були жваві обговорення. Всі проєкти рішення було розглянуто. Проте деякі потребують доопрацювання. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Постійна комісія з питань екології. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг.